Ударна хвиля пошкодила 200 будівель. Як у Дерожнянській громаді усували наслідки обстрілів, що сталися в серпні цього року і що ще залишилося доробити? 20 мільйонів на ремонт. В урологічному відділенні обласної лікарні встановили нове обладнання та оновили операційну. Хмельницький рок-гурт «Чумацький шлях» збирає кошти на автівку для 54-ї бригади ЗСУ. Житель Дерожнянської громади Анатолій розповідає, ударна хвиля внаслідок російських обстрілів 19 серпня цього року зірвала йому дах, довелося відновлювати. Наробило біди. От і пішли ремонти, повредило кришу в хаті, повредило кришу в сараї, побило вікна, зняло потолок вагонку. Будматеріалами місцева влада, каже, забезпечила. Будинок полагодив, згадує, за 4-5 днів. Дали допомогу шифером, гвоздями і стеклом. В одному із сіл громади російські обстріли пошкодили всі житлові помешкання та всі комунальні заклади. Якщо приватні домоволодіння відновили всі, то комунальні заклади, такі як будинок культури та бібліотека, досі очікують на ремонт, розповідає староста села Андрій Дзензель. Дали шифер, дали плівки, і майбутнє ми плануємо взяти вікна нові, і постановити нові вікна і все, що потребуємо. 200 будівель зазнали пошкоджень в Дерожнянській громаді, розповідає начальник міського управління будівництва і архітектури Максим Юзва. Зокрема, такі населені пункти, як Шпичинці, Росохи, Копачівка, потрапили до найбільшої зони уражень. І декілька об'єктів саме по місту Дерожня. Основними формами уражень були руйнування покрівель будівель і споруд, руйнування вікон та вхідних груп дверей. Всі об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти соціального значення підготовлені, але по деяким ще виконуються роботи. В загальних рисах так, ми готові до опалювального періоду і відвідування тих закладів з масовим перебуванням. Нагадаю, в ніч з 18 на 19 серпня російські війська атакували Хмельниччину. Ударна хвиля пошкодила 400 будівель в Дерожнянській, Меджибіській та Летичівській громадах. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Наталя Талапчук родом з Кам'янець-Подільського району. Вчора їй зробили операцію на нирці в урологічному відділенні обласної лікарні. Про те, як почувається, на наступний день розповіла на ранковому обході. Про своє самопочуття на камеру каже. Камінь у мене в почках був, вийшов з почки великий камінь. І робили мені операцію. Не могла, дуже сильно мене боліло, то зараз, от бачите, вчора після операції я вже ходжу. Вчора десь в 4 годині кінчилася операція, що привезли мене. Сьогодні зранку я вже ходила. Оперували Наталю Талапчук на новому обладнанні в оновленій операційній урологічного відділення, розповідає керівник групи експертів з трансплантології при обласному департаменті охорони здоров'я Олексій Підмурняк та демонструє новий інструмент – уретрореноскоп іноземного виробництва, котрого раніше у відділенні не було. Це ювелірний інструмент в виконанні. От ви бачите, наскільки він тоненький, і ви зрозумієте, що на кінці тут освітлювач, тут камера, і всередині ще два канали для того, щоб через один подавати рідину, а через другий заводити лазерне волокно, яке виходить тут, і ми можемо його подробити. Чим унікальний цей інструмент? Тим, що тут є речагок, яким ми можемо коригувати кут нахилу і шукати камінці в різних самих віддалених і скритих участках нирки. Лазерне волокно, дробиться камінь, потім сюди заводиться спеціальна така мініатюрна петля, вона відкривається, бере цей камінь і це все видаляється. Нове обладнання дало можливість вийти урології Хмельниччини на новий рівень надання ендоурологічної медичної допомоги, каже Олексій Підмурняк. Ми бачимо апарат для лазерної літотрусії, рентгенівську установку, це комплект. Типу це дуга, ендоскопічну стойку, такі оперативні втручання, як контактна літотрепсія каменів сечоводу, сечового міхура і нирок. Якщо раніше ми їх також виконували, але дане обладнання дає можливість настільки мінімізувати операційну травму, зменшити діаметр інструментів, які ми використовуємо, до майже дитячих, і це дає можливість на першу-другу добу пацієнта вже йти додому. За словами заступниці директора Хмельницької обласної лікарні Наталії Федів, нова операційна вартувала закладу 20 мільйонів гривень.
Із них 19 мільйонів 100 – це є обладнання. За рішенням сесії обласної ради були виділені такі кошти. За рахунок власних коштів підприємства проведено капітальний ремонт. На це пішло 660 тисяч. Крім того, облаштована операційна медичними меблями на 200 тисяч гривень. В цій сумі найдорожче – це лапароскопічний комплекс, він майже 10 мільйонів коштує. За словами Олексія Підмурняка, завдяки новому обладнанню медики можуть надати допомогу більшій кількості пацієнтів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Взяти до рук кулемет, потримати гранатомет і посидіти у броньованій автівці могли сьогодні учні Хмельницького училища номер 11 на уроці, присвяченому військовій тематиці. Воєнна техніка, хорошо, потрібна для наших хлопців. Першокурсник Владислав Горищин каже, вперше сів за кермо бойового броньованого авто. Адреналін по тілі йде, і все цікаво, все хочеться подивитися, все. Дуже, дуже радий, що приїхали військові до нас, що дали нам таку змогу подивитися на все. У майбутньому, розповідає другокурсник училища Назар Дідух, планує пов'язати своє життя з армією. Беру вперше, відчуття змішані. Нікого такого ще не бачив, цікаві відчуття, коли береш таку зброю в руки. Не до кінця розумієш, як нею користуватися. Я думаю, в майбутньому служити у Збройних силах України, захищати нашу державу, наш суверенітет від загарбників. На військово-патріотичному заході учні вищого професійного училища номер 11 мали змогу ознайомитися зі зброєю, а також із військовою технікою. На польових зборах стріляли. Тако на хвилинку потримати, то вже вистачає. Важковата зброя. Я не знаю, що я буду служити, ну, думаю, прийдеться йти. Учнів пригощали кашею з польової кухні, говорить кухар-прикордонник Тарас Войцещук. Будемо готувати сьогодні хлопців кашу гречаною з тушонкою. Готуємо на кухні польовій, на дровах. Каша буде смачна, чай буде на сьогодні. Смачна каша, дуже смачна, думаю, піде подобавка. Каша з м'язком. За словами військового капелана Віталія Півнєва, подібні заходи дають можливість долучати учнів до військової справи. Це можливість дітей, майбутніх захисників, старшокласників, випускників ВПУ спробувати себе у військовій професії, поспілкуватися з військовими і зрозуміти, що за військовими сьогодні майбутнє, за цією сферою сьогодні можливість здобути і фах, можливість здобути і кар'єрний зріст. Приємно, що сьогодні представлені зразки натовської зброї, зброї, яка сьогодні має наблизити перемогу. Якраз оті хлопці, молоді, які сьогодні, заради яких ми сьогодні проводимо ті заходи, заради яких сьогодні наші Збройні Сили боронять нашу державу, це є наше майбутнє і воїм відбудовувати нашу державу. За словами Василя Селізара, у вищому професійному училищі номер 11 навчається 480 учнів. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Це презентація роману «Дума про добровольця» в обласній універсальній науковій бібліотеці. Книга про Сергія Овражка, військовослужбовця з Шепетівщини з позивним «Динаміт». Її автор, вінницький письменник Сергій Деркач, каже, написав її за реальними подіями. Про його початок на війні в АТО і від першого дня і до його загибелі останнього дня 19 грудня. 2014 року. Він воював у батальйоні «Айдар». В нього була своя група, він її зібрав. Це розвідувальна диверсійна група. Люди відгукнулися, люди, які знали Сергія. Вони допомагали мені з тим, щоб я намалювати його образ, його характер повністю. Я сподіваюся, що мені це вдалося. Літературна критикиня Альона Радецька каже, роман вже прочитала. Легкість. От саме легкість написання, тому що книга не важка, використані слова дуже прості, доступні до кожних людей. Книга, вона справді піднімає патріотичний дух наших воїнів. І знаємо, що саме Мамай, він був і волонтером, і захисником, і людиною, яка віддала життя за свободу і незалежність України. І як він у своїй книжці говорить, що для нього свобода України, її майбутнє, попри все. Тому справді таких людей потрібно цінувати, потрібно пам'ятати, потрібно віддавати їм шану. Автор книг про повстанців УПА та український визвольний рух 1917-1920 років, письменник Василь Горбатюк, каже, хоче познайомитись із творчістю Сергія Деркача і прочитати роман. Він дуже добру справу робить тим, що він пише про сучасних героїв.
цієї кривавої і не дуже добре знайомої світу війни Московії проти України. Ми мало знаємо про наших героїв, мало ми читаємо. Різних спогадів і розповідей, на жаль, сьогодні мало. Тому що нам потрібно знати, як борються наші воїни за волю нашої країни. За словами автора роману Сергія Деркача, наклад видання 1000 екземплярів. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільні новини, Хмельницький. Лідер гурту «Чумацький шлях», колишній вокаліст гурту «Тартак» Сергій Строян з початком широкомасштабної війни повернувся з Києва у Хмельницький. Зараз музиканти поїхали у всеукраїнський тур, аби разом зі своїми прихильниками зібрати та закупити пікап для захисників. Музикант розповідає, після повернення у рідне місто творчість була на паузі. Для мене асоціація з цим періодом – це от чогось більше навіть Хмельницький, а не Київ. Тобто, коли в Хмельницькому на кожному перехресті стоять ось ці їжаки протитанкові, оце якось моторошно. Я жив в той період в свого батька, і прямо біля його будинку там будувався блокпост, і ми допомагали той блокпост будувати. Це відчуття максимальної готовності, готовності до будь-чого. Чумацький шлях поновив свою творчу діяльність у квітні 2022 року благодійним концертом для внутрішньопереміщених осіб. Згодом долучився до музичного волонтерства на підтримку ЗСУ. Дядько нашого музиканта-бас-гітариста Андрія Комоси, він був на Куп'янському напрямку, і він йому просто вайбер написав, що Андрій, в нас тут дуже тяжка ситуація, ви щось придумайте, допоможіть, нам треба тепловізор, три біноклі. Почали робити збір і зразу ж зробили розіграш. У нас була така маска нашого персонажа Коза Монстра. І ми зразу, люди, ми її віддаємо. І я був навіть трохи приємно здивований, що буквально за декілька днів ми зібрали всю суму. Закупили ці речі і відправили хлопцям. Відтоді рок-музиканти допомагають волонтерам збирати кошти на амуніцію та транспорт для захисників. Проводять благодійні концерти у шпиталях та військових частинах. Ми зрозуміли, що зараз працює той принцип Іван Леньоско з Аксистем постійно про це каже. Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Хочеться, щоб всі люди розуміли цей принцип і якось так працювали. Військові з частин, з Нацгвардії самі нам телефонували. І чи можете ви приїхати зіграти? Наприклад, там ми грали декілька разів для хлопців, які вийшли, з оточення, в Бахмуті вони були. Наразі хмельницькі музиканти поїхали у всеукраїнський тур, аби зібрати та закупити пікап для 54-ї бригади ЗСУ. Під час кожного виступу, розповідає лідер гурту, проводять благодійні аукціони. Нам волонтери почали допомагати в цьому плані. Вони отримували від військових дуже багато різних тубусів, гільз. Це тубус від Джавеліна. Віталій Вапняр, військовий, займався евакуацією поранених, вбитих наших воїнів. І він, ризикуючи життям, взяв ще цей тубус. І, на жаль, людина, яка дістала цей тубус, він вже теж загинув. Був взагалі з Деражні Хмельницької області. Зі слів Сергія, під час туру гурт вже виступив у 6 містах і зібрав 190 тисяч гривень з 240 необхідних. Попереду ще 2 міста – Івано-Франківськ та рідний Хмельницький. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.